знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні об 11 годині відбудеться засідання у справі про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Справу розглядатимуть у Тернопільському міськрайонному суді. Це шосте судове засідання. Останнє відбулося 5 березня цього року. Це кадри із цього засідання. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендиху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України. 296-ту – хуліганство, скоєне групою осіб, і частину 2 статті 121-ї – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України. 129-ту – погроза вбивством, 296-ту – хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї, а також 263-ю – носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Загалом у справі опитали 9 свідків, ще 7 не з'являються на засідання. Сьогодні у Тернополі другий день молодь із 12 областей України бере участь у першій сесії проєкту «Школа молодіжних лідерів громад». Наставниками є фахівці, які торік пройшли курс навчання за програмою «Публічне адміністрування у сфері молодіжної політики». Вони навчають, як правильно організовувати та реалізовувати молодіжну політику у громадах, проводять тренінги та реалізують проєкти разом з учасниками. Сьогодні триває другий день освітнього проєкту «Школа молодіжних лідерів громад». І дві основні теми, які розглянуть учасники – це, власне, як провести тренінг, теоретичні та практичні аспекти, методика проведення тренінгу. Тобто це ті знання, які допоможуть працювати з молоддю і передавати ці знання в себе в громадах. І наступна тема – це правила етикету у сучасному світі та діловий етикет. Тому що молоді люди є дуже активними, вони працюють з молоддю, вони є публічними, вони є на різноманітних заходах, і вони повинні себе вести відповідно у будь-якій ситуації. Тренером сьогодні, як і вчора, є Ірина Орел, це один з кращих тренерів з Одеси. Вона також є громадський активіст, має досить довгий такий шлях, хоча вона є досить молодою, але має досвід роботи в молодіжному середовищі, і вона є професійний тренер якраз по даним напрямкам. Перша сесія розпочалася учора. Під час проєкту «Школа молодіжних лідерів громад» проведуть 3 освітніх сесії, кожна з яких триватиме 5 днів. Наприкінці навчання учасники підготують і захищатимуть стратегію розвитку молоді громади. Школа молодіжних лідерів громад – це всеукраїнська освітня програма, яку реалізовують за кошти Європейського Союзу та Міністерства освіти і науки України. Із закритою травмою живота та забоєм поперекового відділу хребта до Чортківської районної лікарні госпіталізували місцеву жительку 1994 року народження. Дівчина отримала травму під час ДТП, яка сталася у Чорткові. Там на неї наїхав автомобіль, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменюк. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Бучацькому районі, у Бучачі і селі Новоставці з 9 до 16 години. У Збаразькому районі, у Вишнівці, Киденцях і Оприлівці з 9 до 17. У Збаражі з 10 до 17. У Зборівському районі, в селах Серединці, Тростянець, Озерянці з 10 до 17. У Козівському районі, в Конюхах з 10 до 17. У Кременецькому, у Кременці з 10 до 16. У Лановецькому районі, у селі Краснолука з 9 до 17. У Монастириському районі, в селах Дубинка і Високе та на хуторі Затишне з 9 до 17 години. У Підволочиському районі, у селах Пальчинці, Скорики, Галущинці, Новосілка з 9 до 16. У Підгаєцькому світла не буде у Новосілці з 9 до 17. У Тернополі на вулиці Гайова, Миколинецька, 11-13, приватний сектор, з 9 до 13. Та на вулицях Броварна, Котляревського, будинки від 1 до 8, з 13 до 17. У Тернопільському районі, у Миролюбівці, Козівці, Чистилові до 24 години. У Чортківському районі, в селах Антонів, з 9 до 17. У Шумському районі, у селах Соснівка та Обич – з 9 до 16. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак.
І на завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 8. У пологовому будинку, що на Масові Сонячний, народилося 2 дітей – хлопчик і дівчинка. Повідомила дитяча медсестра Наталія Ятищук. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 4 хлопчики і 2 дівчинки, розповіла чергова акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!